У попередніх відео ми вже говорили, які зелені операції проводити, щоб наш виноград був здоровий і перенаправляв всі поживні речовини на наші грона. Плюс ми також згадували про те, які добрива потрібно було застосовувати, щоб набудовувати масу грон. Посилання до всіх цих відео, звісно, що знайдете в описі. А зараз вже ми повинні думати про максимальне швидке дозрівання цих грон, набір хороших цукрів і, звісно, що визрівання лози на зиму. Щоб наш виноград підготованим вступив в холодний період зимового відпочинку. Як завжди, я зайду максимально здалека, щоб висвітлити якомога більше нюансів. Про визрівання лози урожаю я, насправді, думаю, ще з червня. І спостерігаю тоді за погодою. Якщо бачу, що йде легеньке відставання в розвитку на тиждень, на 10 днів, то при нормуванні грон я видаляю, скажімо, на 10% більше грон, ніж я видалив би, якби затримки в розвитку не було. От як бачите, в мене тут навіть не така велика кількість грон, от, досить. Невелика кількість зовсім от грон. Очевидно, що не нормуванням єдиним, бо я вже, можливо, навіть згадував, що не зовсім правильним буде підходом згадувати про дозрівання лози, дозрівання урожаю вже під кінець сезону і давати кінські дози калію. Тому що це може і підпалити листя, якщо дуже багато дати, і навіть якщо давати під корінь з поливом занадто багато калію, він може блокувати інші елементи, і провокувати стрес як листя, так і кореневої системи. І тоді ми не пришвидшимо дозрівання, а навпаки його відтягнемо. Натомість потрібно забезпечувати рослину всіма необхідними елементами, макро, мікро, мезоелементами, вже починаючи з травня. І переходити з великої кількості азоту в травні-червні, поступово на фосфор десь у липні, і вже спочатку середини серпня, залежно від вашого регіону вирощування, вже на калійні добрива. Також не можна забувати про мезоелементи. Магній, я вже згадував про це, робить фотосинтез. І кальцій – дуже важливий елемент. Всі про нього говорять, але також обов'язково потрібно згадати, бо, можливо, хтось новий це відео буде дивитися. Кальцій не дає нашим гронам розтріскуватись. Якщо в рослини буде достаток кальцію, такого, який вона зможе вібрати в себе, зменшується ризик розтріскування нашого дозрілого урожаю при дощах. Поступово збільшувати відсоткове відношення калію в наших підживках ми починаємо з кінця липня, початку серпня. І вже нарощуємо темпи калію до кінця серпня. Тоді намагаємося, щоб вже калій дуже сильно переважав всі елементи. В 4 рази, в 5, в 10 разів, залежно від формули, яку ми будемо вносити. Про це ще поговоримо пізніше. І таку підживку калійну можна вносити цілий вересень. І аж навіть на початку жовтня, залежно від того, який вегетаційний період у вашому регіоні має виноград. І, звісно, потрібно дивитися на доцільність, бо якщо вже, скажімо, на початку жовтня визріла вся лоза, то калійні підживки вносити вже немає жодної потреби. Тепер розберемося, чому потрібно збільшувати саме норму калію. Та тому що азот спонукає ріст, фосфор надає всьому форми, також спонукає ріст і набір цукрів, але це всередині сезону більше. А вже в кінці сезону ми даємо калій, бо він саме відповідає за клітинну будову нашої лози, за те, як вона буде визрівати на зиму. При достатку калію лоза отримує максимальну морозостійкість, що особливо важливо, якщо ви вирощуєте неукривні сорти або намагаєтесь вирощувати в напівукривній культурі, чи використовуєте легенькі укриття, якісь там спанбонди, агроволокно і так далі. Також калій відповідає за набір цукрів у гронах, частково за масу грон, наскільки велике воно виросте, і, звісно, що пришвидшує термін дозрівання. Та важливо не тільки, що калій робить, а як він робить і чому. Коли більша кількість калію потрапляє через листок винограду чи через корінь винограду в його систему, в сокообіг, скажімо, рослина вже знає, що наближається кінець сезону і потрібно припиняти ріст і максимально швидко працювати над дозріванням всього, всіх частин, які вона має. Тому калій, можна сказати, це аргумент, який ми використовуємо для винограду. Зокрема, такий ефект дозрівання всіх частин винограду ми отримуємо також через те, що калій блокує азот. Він блокує засвоєння кореневою системою великою кількістю азоту, що припиняє ріст. Саме тому і не бажано застосовувати велику кількість калію на початку сезону. Через те, що він буде припиняти нам ріст. Нам цього на початку сезону не потрібно і необхідно в кінці сезону. В даний період підживлення можна вносити по листу. Дуже хороший метод саме зараз. І можна, звісно, що вносити ще й під корінь. Якщо ви включаєте полив для наливання яєць. Але, можливо, ви неодноразово чули вже це, під кінець сезону, з половини серпня,
поливи потрібно мінімізувати. Мені здається, що тему поливу і внесення добрив під корінь в кінці сезону все-таки потрібно розвинути, бо є декілька дуже важливих нюансів. Перший – це випаровування вологи. Можливо, ви вже чули, що за світловий день, особливо якщо є пряме сонце, квадратний метр листя зеленої маси випаровує певну кількість води. І якщо ця кількість води, що він випаровує, дорівнює або більша за ту кількість води, яку може прийняти коренева система, то виноград дістає дуже серйозний стрес. Бо йому потрібно воду не тільки для листя, а ще й для грон, для лози, для всього іншого. І замість того, щоб нас прискорилось визрівання лози і урожаю, воно навпаки все затримається. Оце перший нюанс. Потрібно все-таки, якщо є дуже посуха, нема дощів, потрібно поливати через це. А далі другий пункт, не менш важливий, це розтріскування ягід. Якщо ми в кінці сезону не будемо давати винограду води, не буде дощів, буде посуха, то після першого ліпшого дощу коренева система винограду дістане водяний стрес. І закачає в систему стільки води, скільки їй, можна сказати, і не потрібно. Тому що вона закачає все воду не тільки в листя, в лозу, вона закачає її ще й в грона. І є дуже великий шанс того, що грону просто трісне, навіть якщо ви давали кальційні добрива. Тепер про добрива. От, в кінці сезону можна вносити добрива з строго такою, приблизно такою формулою, як тут. Перша цифра – це нітроген, тобто азот. Значення не повинно перевищувати 5. Можна вносити добриво, яке не має навіть взагалі азоту, тобто 0. Можна вносити 3, отут, як я маю, 2, 4 і 5. Більше не рекомендується. Наступна цифра – це фосфор. Його може бути 10, 15 до 20. Ну, бажано, щоб було 15-10. І останнє – це калій. Його може бути від 40 до 50. Значення абсолютно немає. Від 40, 40, 45, 50 – все дуже хороші значення. Також тут є багато мікроелементів. Плюс добриво, якщо ми хочемо його вносити через крапельний полив, воно повинно бути дуже легко розчинне. От має бути от така позначка – soluble або легко розчинне. Бо інакше його важко закачати в крапельний полив. Не буде того зовсім результату. А зараз на прикладі добрив від компанії GrowGreen розглянемо, які формули можна застосовувати в кінці сезону. Тут маємо фрут з формулою 18-11-59. Не дивуйтеся, що тут аж 18 азоту. Його так багато потрібно, щоб засвоїлось аж 60% калію. Бачите, 59 калію. Тому трішки більше азоту. І тут є невелика кількість магнію. Саме це добриво можна використовувати ще на початку серпня і аж до середини серпня. А вже з середини серпня нам потрібно ще більше зменшувати кількість азоту. І можна використовувати добрива з формулами, от як маємо тут, брасіка 9,9,39. Плюс там якийсь ще буде магній, кальцій і інші стимулятори росту. Або, як оце добриво, маємо тут 6. 47, 44 плюс кальцій і плюс сірка. Також досить непогано саме сірка впливає на виноград. Не дивуйтеся, це стандартна також практика. А кальцій тут буде саме від розтріскування грон. І мої фаворити з запропонованих. Тут маємо добриво в порошку, дуже великий термін придатності, аж до 5 років. Перше – це гумат калію. Абсолютно універсальний, вже роками випробовується. Завжди себе дуже добре показує. І добриво з ідеальною формулою саме на кінець сезону. Тут маємо 5, 10, 43. Аналогічні добрива можуть мати дуже схожу формулу. Це може бути 3, 15, 45, 3, 10, 45 або 5, 15, 45. Але от саме така формула з середини серпня до кінця вересня, якщо застосовувати кожні 2 тижні, бажано без всяких фунгіцидів, тому що вже зараз термін очікування не дозволяє навіть з найкоротшими сроками, бо все одно хочеться споживати чисту ягоду. Тому бажано використовувати саме добриво. І одразу потрібно згадати досить важливий момент. Багато хто вагається вносити добрива по листу чи не вносити, тому що вже дозрівання урожаю близько. Але ці добрива, вони не мають жодного терміну очікування. І це сертифіковано є в ЄС.
Якщо розглянути, наприклад, випадок, коли ми готуємо калійне добриво з витяжки з попелу, це абсолютно буде та сама ситуація. Ніхто не вважає, що витяжка з попелу, ну, якщо обробити виноград, вона буде якось шкодити здоров'ю. Те саме абсолютно з цими добривами. Дехто говорить про нітрати, але нітрати можуть назбиратися в рослині тільки, якщо вносити азотні добрива і переважно під корінь. Навіть якщо зараз внести трішки більше азоту по листу, він абсолютно не відкладеться в ягоді. Сьогодні 14 серпня, у нас стоїть спека, зараз 9 майже година вечора. Що важливо, бо добрива потрібно вносити пізно ввечері, щоб сонце не потрапляло. І за температури не вище, ніж 25 градусів. Я зараз розбавляю розчин, використовую добриво 5-10-43, що я вважаю найкращим варіантом для винограду. І буду використовувати в розрахунку 30 грам на 10 літрів води. Тобто на цей оприскувач майже до 40 грам внесу. Тут 15 літрів в мене є. Якщо десь ви почуєте, що потрібно вносити і 100-150-200 грам калійно-фосфорних добрив по лозі, по листу, не робіть такого, бо я одного року спробував палити листя. І замість того, я ж кажу, результату замість визрівання ягід і лози ми отримуємо просто неробочу зелену масу. Тобто не потрібно настільки сильно експериментувати. От. Внесу приблизно 40 грамів. От. От, я думаю, десь буде приблизно отак. Приблизно це буде те, що нам потрібно зараз. Невелика кількість. На 15 літрів води саме те, що потрібно. Даємо настоятися, щоб трішки впала піна, і почекаємо, поки температура впаде до 25 градусів. Ми дочекалися з вами вечірнього часу, зараз вже 9 година по 9, можливо 10 хвилин. І температура нарешті впала до 25 градусів. Я чому я кажу нарешті? Тому що якраз можна обробляти. Мені би для визрівання винограду було краще, якби температура весь час цілу ніч була ще 25 градусів, але потрібно працювати. Тепер є декілька нюансів з обробкою саме зеленої маси. Потрібно обробляти верхню частину лози. Нижню частину обробляти не обов'язково, тому що нижня частина вже, можна сказати, своє відробило. Розумієте? Активна є по вбиранню і по... Ну, взагалі, активна частина лози буде десь приблизно з 1/5 знизу. От звідси вже можна обробляти. Плюс... І звисаючи приріст набагато краще. Плюс, хто сумнівається тоді в такому випадку, не йде обробка грони. Розумієте, так? Тоді не потрібно буде думати, чи там є термін очікування, чи нема. Для безпечної обробки використовуємо, звісно, що окуляри, щоб не летіло нам нічого в очі. І для того, щоб не летіло в дихальні шляхи, ми використовуємо респіратор. І просто обробляємо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, звісно, що вподобайки. В коментарі пишіть, що ви думаєте про інформацію, подану у відео. В описі залишу посилання до магазинів, де можна придбати добриво. Дякую за увагу. Побачимось.